Здравствуйте, в ефірі говорить вся країна. Мене звати Андрій Махарський. Сьогодні ми будемо розібратися нашими гостями на календарі. Сьогодні, 19 грудня, Миколай відмінили. Але сьогодні, на жаль, я хочу розповідати наших експертів. Тема нашої сьогоднішньої програми «Любимий тиран». Кеф VR. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, про любимого тирану. Любимого тирана я колись бачив, все... Ніхто не бачив, це улюбленець козла, а менше ніколи не подивляйся, але... І все не подивляйся? Так, я говорю, що то! Я сказав. Я все чую уважно. Як ти обрігаєш, ти говориш свої слова, я тобі ніколи не заважаю і тобі не приходиш до гостей, говорить вся країна. Якщо ти не говориш, ай!